Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про медичну галузь нашого регіону. У нас в гостях заступник директора Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олексій Григорук. Пане Олексій, я радий вітати вас у нашій студії. Ну, власне, такий досить непростий час зустрічаємося. Про що б ми не говорили, ми завжди так чи інакше торкаємось питання війни. От хотів би почати з такого загального питання. Ви є державним службовцем і, власне, представляєте Департамент охорони здоров'я обласної, вже військової зараз адміністрації недержавної. От, власне, як працює в тих умовах, в яких ми живемо вже 5 місяців, уже фактично 6-й місяць, департамент, який ви представляєте сьогодні? Ви знаєте, ми працюємо, ну, особливо департамент, в штатному розписі, так як працювали і раніше, але деякі питання ми вирішуємо 24/7, як кажуть. З телефоном я лягаю спати біля ліжка і з телефоном просипаюсь, тому що такий час. Такі умови. Ну, а взагалі, от люди, скажімо, працівники нормально виходять на роботу, оскільки декого на початку особливо перевели на дистанційку, там проблеми зрозуміло є з певним з фінансуванням. От у вас якість цим? Особливо у нас на дистанційку ми переходили, але повернулися в штатний режим. Фінансувань проблем немає. І ну, всі на місцях працюємо, як завжди, з спаяним колективом. Але наші медичні заклади також немає проблеми. Якщо зразу на початку військової кампанії ну, деякі медичні працівники, особливо жінки з дітьми, від'їжджали на захід нашої країни, деякі за кордон, то зараз, на зараз більшість з них повертається на місця своєї роботи. Ми не бачимо кадрового дефіциту, як кажуть, так що працюємо в штатному режимі. Ну, до речі, давайте тоді перейдемо безпосередньо до питань медицини і до питань про кадри ми також поговоримо, зокрема, про сімейних лікарів. Але от зараз би я хотів поговорити все-таки про ситуацію в лікарнях, яка вона є. Зрозуміло, що війна – це в тому числі втрати, це в тому числі і поранення. От, але в першу чергу, якщо ми говоримо про наш регіон, про наше місто, про обласний центр, я маю на увазі про Дніпро, питання у тому, чи вистачає саме для цивільних койко-місць, оскільки, ну, зрозуміло, зараз тим більше літо, судинні захворювання у людей, таке інше. От яка ситуація з койко-місцями зараз? Ви знаєте, проблем нема. Нікому ми хворим, яким реально потрібні стаціонарні умови лікування, ми не відмовляємо. Всі працюють на своїх місцях. І серцево-судинні захворювання ми лікуємо, і онкологічні захворювання в наших стаціонарах хворі отримують допомогу. І велика навантаженість у нас за рахунок тимчасово переміщених осіб, і ми їх також зустрічаємо. Працюють роддома наші. До речі, за час війни народилося майже 6,5 тисяч діточок в Дніпропетровській області. І 600 з них дітей – це діти переміщених осіб. Фактично 10%. Да. Так, от я про стаціонар ще хотів би поговорити. От, а як взагалі от визначити, кого, скажімо, класти на стаціонар, чи кого не класти? От, скажімо, ну, мабуть, про своє здоров'я не дуже коректно говорити, але тим не менше, от у мене була певна проблема свого часу, ну, там із судинами, але у мене не було декларації сімейним лікарем. Да? Я звернувся безпосередньо, скажімо, до лікарні, мені відмовили. Да? От хто визначає, як? Кого класти, скажімо, кого не класти, яка взагалі зараз процедура? Ну, мабуть, вона, можливо, я так не знаю, моє припущення, вона дещо ускладнилася у зв'язку з тим, що все-таки наплив у лікарні зараз досить великий. Ну, я б не сказав, да. Є деякі ускладнення, тому що деякі інші пріоритети. І ми розуміємо, що поток хворих, вектор змінився. Ми розуміємо, з якими обставинами.
Тому, якщо хворий, який раніше не важкий, але мав бажання підлікуватися, так як казали раніше, і йшов до лікаря прокапатись, як казали наші пацієнти, да. Але це не стаціонарний хворий. Стаціонарний хворий то той хворий, який потребує планового стаціонарного лікування по протоколам медичним. Тому ми не відмовляємо хворим, яким реально показано стаціонарне лікування з будь-якої хвороби. І да, краще, коли хворий має електронне направлення від сімейного лікаря. Але якщо він прийде просто до лікаря і буде реально потребувати медичної допомоги в стаціонарах, йому ніхто не відмовить. Тобто навіть не до сімейного, а просто, скажімо так. Ну, прийде. Якщо це потрібно, да. Скажімо, у нас, ми знаємо, неподалік від тої студії, де ми сидимо, швидка допомога знаходиться. Да? От, скажімо, як визначити там на приймальному відділенні, чи як це особисто спеціаліст визначає? Як особисто це хворий звертається там з болями в черевній пораженині і приходить на приймальне відділення, йому ніхто не відмовить. Його проконсультує лікар приймального відділення. Якщо потрібно, запросить хірурга чи лікаря функціональної діагностики, йому зроблять ультразвукове дослідження чи рентген-дослідження. І якщо потрібно, залишать і пролікують, а навіть і прооперують, якщо потрібно. Угу. Так, і інше питання, але у цьому контексті, от планові обстеження, як вони проводяться, не проводяться зараз? Проводяться в такому ж режимі, ну, наприклад, якщо хворому з проблемами серцевими було призначено планове обстеження, холтерське моніторування в умовах кардіоцентру, він може прийти на час, який був записаний, йому надягнуть датчики, запустять програму, і він буде обстежуватися так, як і в мирний час. Угу. Так, а хронічні хворі, там є якісь особливості? А це ж стосується і хронічних хворих, тому що деякі хронічні хвороби можуть стати реально проблемами гострими. Тому їх треба своєчасно обстежувати, і краще ми знаємо попереджувати, ніж лікувати потім якісь послідки. Ну, до речі, от якщо ми говоримо про якісь хронічні хвороби, ну, напевне, з військовою ситуацією у багатьох загострилось, в тому числі психологічний, психічний стан. От і з цим як бути? Тобто, знову ж таки, людина, у якій починаються якісь панічні атаки чи щось таке, що робити? От, ну, ваша порада, звертатися знову ж таки до сімейного, на швидку, як це? Починати можна завжди з сімейного лікаря, це лікар, який знає вас от і до, який досконало працює над всією сім'єю, всією родиною, тому він підскаже завжди. Але є і гарячі лінії, і є можливість звернутися до психолога, є обласна психіатрична лікарня, яка працює у нас на території нашого міста, є філіали, є в регіонах психіатричне ліжко. Якщо потрібно, навіть і в стаціонарі можна пролікуватися від депресії, від такого поганого емоційного стану. Ну, зрозуміло, кожного дня ми отримуємо таку досить незадовільну інформацію. Ми всі зараз в такому стані, всі потребуємо якогось позитиву, але кращий позитив – це буде перемога наших ЗСУ на фронтах. Ну, звичайно, ми в неї віримо, але все-таки продовжимо нашу медичну тему. От, якщо говорити, ми почали говорити з вами на початку програми, коли говорили про департамент, говорили про кадри. Яка ситуація з сімейними лікарями? Ви знаєте, ну, нема кадрового дефіциту. Я ще раз повторююсь, всі сімейні лікарі працюють на містах, амбулаторії працюють, центри первинної медико-санітарної допомоги покривають всю територію Дніпропетровської області. Ну, виконуються планові щеплення, проводяться вакцинація проти COVID-19. Ніхто його не відміняв, хоча він десь запав на глибину. Ну, на дорогому зачаївся, так, да, так. Як кажуть, як той же ворог з Російської Федерації. Але всі на містах. Тобто ті лікарі, я ще раз повторюсь, які від'їжджали на захід нашої країни чи за кордон, вже повернулися, а ті, що не повернулися, їх міста зайняті тимчасово переміщеними особами з Луганської, Донецької
областей лікарі також переміщались. Цілі стаціонари і лікарні. А взагалі от завантаження сімейних лікарів, яка вона зараз? Чи вона підвищилась з початком війни? І чи є там якісь обмеження? Скільки, скажімо, людей може обслуговувати одна людина, один сімейний лікар? Ну, не будемо уточнювати кількість людей, але я скажу, що ми не відмовляємо нікому. Кількість їх підвищилась, тому що є тимчасово переміщені особи, і їм потрібно кудись йти, і наші сімейні лікарі приймають від кордону до кордону. Тобто в цьому також проблем немає. А от скажімо, така ситуація, знову ж таки, з сімейним лікарем, і я, знову ж таки, на своєму прикладі з цим стикався, якщо немає змоги додзвонитися до нього, скажімо, а трапилась якась там така, ну, надзвичайна ситуація, ну, скажімо, навіть така, як там рідна людина померла, наприклад. Зрозуміло, що без сімейного лікаря неможливо оформити відповідні документи. От що робити, як бути в такому випадку? Ну, є, якщо немає сімейного лікаря, він поїхав, але є головний лікар, є керівник центру первинної медико-санітарної допомоги, є можливість завжди звернутися до нього. І вам не відмовлять інший сімейний лікар, з яким можна чи підписати декларацію, чи реанімувати ті електронні відносини з лікарем, яке було раніше, навіть в іншій області. Тобто необхідно безпосередньо піти до того медичного закладу, де ви обслуговуватись, і на місці там вирішити. І якщо людина переїхала з Луганського чи з Донецького регіону, ну зараз, на жаль, це вже і Херсон, це вже і Харківщина, Запоріжжя, на жаль. Але якщо ви підписували електронну декларацію з лікарем, ви і тут в електронному реєстрі знаходитесь, ви можете отримувати і ліки, і допомоги медичні. З іншими лікарями, які займаються, скажімо так, які працюють по конкретних профілях, там хірурги, окулісти і таке інше, да? От яка ситуація з ними, знову ж таки, чи вистачає спеціалістів, чи зацікавлена в тому числі молодь іти працювати у медичну галузь, от як із цим? Ви знаєте, буквально декілька днів чи тиждень тому відбувалось розподілення інтернів, лікарів. Це молоді лікарі, які займуть також оборону на медичній галузі. І їх дуже багато, і всі йдуть з бажанням працювати. І цивільна медицина зараз, хоч і є поток інших хворих, ви розумієте, про що я кажу, але цивільна медицина не зупиняється. І буквально вчора, там, от, я наведу приклад, в кардіоцентрі і сумісно лікарями-нейрохірургами оперовані магістральні судини голови і шиї, була удалена атеросклеротична бляшка, а лікарями-кардіохірургами оперовано серце однієї ж тої людини і заміщення клапану серцевого. Тобто цивільна медицина, не дивлячись на війну, йде вперед. Йдуть лікарі-інтерни, займають місця лікарів, медицина розвивається, і такий випадок, як вчора, це цьому приклад. Ну, а загалом, чи вистачає спеціалістів профільних? І, от, можливо, по якихось спеціальностях все ж є дефіцит? Ну, оскільки, в принципі, на деякі спеціальності треба вчити навіть не 4, не 6 там, років, а вчитися все життя. Так, ну це вузькопрофільні спеціальності, там гінекологи, анестезіологи. І ці люди також приходять. У нас є приклади, не буду називати, яка лікарня, але є приклади. З Луганської області прийшли і фахівці, два анестезіолога. З Донецької області прийшов лікар-функціоналіст. Є приклади, навіть з Київської області у нас працюють лікар-нейрохірург. І дуже успішно. А як ви оцінюєте грошове забезпечення працівників медичної сфери на сьогодні? Я маю на увазі, починаючи від медсестри, закінчуючи вузькопрофільним спеціалістом. Ви знаєте, що пройшла ж реформа, фінансова реформа в медицині. І в чому її сенс? В тому, що лікарі підписують контракти за пакетами медичних послуг. І чим більше підписала лікарня з Національною службою здоров'я України пакетів,
тим більше успішним є заклад, в якому працюють лікарі і медичні сестри. Тому багато залежить від... Тобто диференційована, певна така система. Так, да, да. Тому багато залежить і від керівника закладу, і від усього колективу. Як вони змогли набрати пакети медичних послуг. І від цього залежить їхня заробітна платня. В цьому сенс медичної реформи. Тобто є у вас фахівці, є у вас обладнання, є у вас бажання працювати, співпрацювати з Національною службою здоров'я України і заробляти кошти, ви це будете отримувати, і зараз нема затримки з проплатами навіть в умовах війни. Пане Олексію, до іншого питання, але тим не менше воно є важливим. Війна – це не тільки втрати на фронті, це не тільки перемоги на фронті, це не тільки можливі поразки на фронті, але це досить складна гуманітарна ситуація. В першу чергу, мабуть, це стосується внутрішньо переміщених осіб, переселенців, дехто їх називає біженцями, навіть всередині країни. От ми знаємо, що у нашому регіону це тисячі і тисячі людей, загалом, якщо говорити про Україну і про країни Західної Європи, це мільйони людей. От якщо говорити про наш регіон, скажімо, у нас тут 200 з чимось, боюсь помилитись у цифрі, якщо я не помиляюсь, 200 з чимось тисяч внутрішньо переміщених осіб. Херсонщина, Запоріжжя, Запорізька область має на увазі, Донеччина, Луганщина, Харків. От як переселенцям, які особливості отримання переселенцям медичної допомоги, і знову ж таки, як їм поновити, скажімо, якщо, ну, зрозуміло, до сімейного лікаря звернутися немає можливості, людина чи знаходиться там, чи сама виїхала. От переселенцям як бути? Ну, знаєте, переселенці – це такі ж громадяни України, як і мешканці нашої області, нашого регіону. Тому вони мають такі ж рівні права, як і наші мешканці. Тобто ми їх приймаємо в нашу сім'ю, розуміючи проблеми в державі, в країні. Тому не відмовляємо нікому. Якщо він в електронному реєстрі, є декларація з сімейним лікарем в тому регіоні, де він проживав раніше, взагалі немає проблем. Якщо він десь зараз проживає там, в якомусь хабі, в школі чи в шелтах, як кажуть, і виникла гостра проблема зі здоров'ям, то 103 ніхто не відміняв, якщо це потрібно. Тобто він може звертатися до будь-якого лікаря сімейного чи за отримання ургентної медичної допомоги до екстреної медичної допомоги. Так, ну, а власне, от скажімо, ну, переселенці – це різні люди. Хтось там виїжджає, скажімо, у когось є достатні кошти, у когось недостатні кошти, але є категорія переселенців, які, грубо кажучи, біжать від куль, біжать від цих снарядів, які падають, і не секрет, що можуть приїхати не тільки без грошей, а й без документів, і, скажімо, навіть без елементарного, без мобільного телефону. Тобто, от людина просто у чому була, у тому і приїхала. Взагалі, без ніяких технічних засобів, грошових засобів. У такому випадку, от якщо вона, ну, вона, мабуть, в першу чергу потребує допомоги психологічної спочатку, і, можливо, на фоні, там, скажімо, якихось нервових розладів почнеться інші проблеми зі здоров'ям. От як їй бути, якщо не документів, навіть телефон немає з собою? Ви знаєте, ми приймали, наші лікарні приймали хворих і переселенців, таких, про яких ви розповіли, навіть і без одежі. І надавали медичну допомогу, знаходили можливість медичного, медикаментозного забезпечення, фахового забезпечення нашими працівниками. І не було, ну, були проблеми для наших фахівців, тому що це навантаження, тому що це ну, чрезвичайні навантаження, як на російській. Але були такі випадки, зв'язок по телефону і комунікацію ніхто не відміняв, стаціонарне лікування там, з Волновахи чи з Маріуполя, з Краматорську. Зв'язок є, є департаменти, їх департаменти там, Донеччини чи Луганщини, які евакуйовані, але працюють. І завжди ми співпрацюємо з департаментами і надаємо допомогу
і в телефонному режимі, а потім і евакуюємо, забираємо таких хворих. Пане Олексію, я хотів би поговорити дещо про ту програму. Достатньо багато про неї в ЗМІ пишуть, але тим не менше. Можливо, ті, хто дивляться телевізор, не завжди часто так заходять у Google, у інтернет, там передивляються якісь речі. От є, існує така програма у нас, зокрема в області, як доступні ліки. От у чому її суть, що це за програма, як ці доступні ліки отримати? Взагалі, що таке доступні ліки в наших реаліях? Доступні ліки – це гарантований пакет медичних послуг на більшу кількість хвороб. Це гіпертонічна хвороба, це цукровий діабет другого типу, це навіть психічні розлади, це ряд інших хвороб, які гарантовано держава виділяє кошти на медикаментозне забезпечення. І якщо хворий звернувся до лікаря, він має можливість отримати електронний рецепт і йти придбати ці ліки безкоштовно. Які це ліки? Це якісь елементарні ліки? Чи там є якийсь перелік дуже, скажімо, дорогих ліків? Це є перелік не ліків за назвою фірми медичної. Я маю на увазі, тобто це валідол, там цитрамон, чи щось таке дуже спеціальне? Це ліки, активна речовина. Лікар призначає лікування від гіпертонічної хвороби, активна речовина, яка указана, пацієнт йде до аптечного кіоску і там має можливість вибрати. Якщо в реєстрі медичному, фармакологічному є це активна речовина там за базовою назвою препарату, він отримає його безкоштовно. Якщо він має бажання отримати імпортний якийсь препарат, він має можливість доплатити і вибрати собі той препарат чи ту державу, яка є виробником цього препарату. Ну от давайте, щоб ті, хто нас дивляться, от розуміли, як це можна зробити покроково. Да? Тобто, от я маю певну проблему зі здоров'ям. Я йду до сімейного лікаря. Так. Він виписує певний рецепт. І я йду до будь-якого кіоску, чи як це? Так, да, ну до тої аптечної мережі, а вони майже всі в електронній системі і. Ви даєте цей електронний чи надаєте інформацію про електронний рецепт, і вам на вибір дають з десяток препаратів, які ви можете отримати. Частково з них це безкоштовні, а є препарати від цієї ж гіпертонічної хвороби, які більш дороговартісні. Якщо ваше бажання є, ви можете доплатити і отримати цей препарат. Так, а оця програма, вона діє абсолютно для всіх? І чи, скажімо, для якихось окремих верств населення, зрозуміло, є більш багаті люди, є менш багаті люди? І взагалі, от, скажімо, для малозабезпечених, зокрема, от, ну, на жаль, ми знаємо, що у нас не дуже високий рівень пенсій для пенсіонерів. Є якісь спеціальні програми? Спеціальних програм від держави немає. Ця програма «Доступні ліки» для всіх громадян України, незалежно від фінансового їх кошелька. Чи, ну, від того, скільки коштів вона має. Да, да. Але для чого це? Що найбільш важливі хвороби, які мають серйозні ускладнення, там серцево-судинні чи цукровий діабет, які приводять потім до інфарктів, інсультів, щоб оця категорія хворих отримувала це лікування своєчасно і контрольовано. От. А малозабезпечені там, чи бідні люди, як скажемо так, мають можливість отримати додаткове фінансування чи додаткове придбання ліків за рахунок місцевих бюджетів. Це програма 13-13, мабуть. За рахунок місцевих бюджетів, я знаю, що деякі громади доплачують препарати, якщо це вони рахують можливим. Які є зараз особливості отримання інсуліну для тих, хто є хворим на діабет? Особливості ті, що хворий потрібен мати першу консультацію лікаря-ендокринолога. А далі рецепт на інсулін має можливість виписувати і не ендокринолог, а сімейний лікар.
Тобто і хворий також з цим рецептом. Просто я до чого? Я десь чув, там інформація проходила, що зараз інсулін у нас є безкоштовним. Він безкоштовний, так. Але також ви можете вибрати інсулін чи український, чи німецький, чи датський. А датський може вийти за рамки, так сказати, безкоштовного рецепту. І треба буде якусь копійчину доплатити, але дуже невелику. Угу. Так, ну знову ж таки, це все через сімейних лікарів. Так, так. Так, пане Олексію, от ситуація з антибіотиками, знову ж таки, це досить така зараз тема, яку широко обговорюють. Що там трапилося, що з першого числа нас чекає? Не трапилося, ми саме себе загнали в кут таким прийомом антибіотиків всією громадою, безконтрольною, безвідповідальною до свого здоров'я. І медична спільнота цю реформу дуже підтримує. Обома руками. Суть реформи, власне, да, для суть тих, реформи в тому, щоб пацієнти приймали контрольовано, мали приймати антибіотикотерапію. Ми розуміємо і знаємо, що по протоколам лікування дуже рідко потрібно приміняти антибіотики. Більше відсоток хвороб, вірусні хвороби, не потрібна антибіотикотерапія. Але наші пацієнти приймають, тому що мають можливість купувати сумамеди, там, ампіокси і таке інше, безконтрольно приймають антибіотики, наражаючи себе на проблеми, що імунна система потім немає зовсім резерву. І коли реально такий пацієнт попадає в стаціонар, резерву антибіотикотерапії вже він не має. Вони вже використані. І, власне, з 1 числа, з 1 серпня, що чекає нас? І з 1 серпня ми будемо отримувати антибіотики тільки за рецептом. Угу. І це не буде безкоштовно. За рецептом можна буде купувати антибіотики. Так, на сам кінець питання стосовно коронавірусу. Ви так згадували про COVID-19. От яка ситуація зараз із цією інфекцією? Чи є можливість вакцинуватись для тих, хто має таке бажання? COVID-19 причаївся. Ми сказали, що деякі стаціонари, наші ковідні бази подають зараз щоденно подають інформацію про кількість стаціонарних хворих, ускладнень і смертей. То є стаціонари, які подають нулі. Угу. Нулі госпіталізованих, нулі ускладнених, нулі киснево, на кисневозалежних хворих і нулі по мирному, на щастя. Тобто статистика знизилась. На жаль, у нас буквально 15 секунд. Да, да. Хотів би по вакцинуванню. Чи є можливість вакцинуватися? Є можливість. Наразі є дві вакцини CoronaVac і Comirnaty Pfizer. Вакцинуємо кожного дня. У нас 200 пунктів щеплень, у нас 60, біля 70 мобільних бригад, у нас 22 центри вакцинації. Всі вони працюють, і ми продовжуємо вакцинувати. Ми займаємо лідеруючі позиції в Україні по вакцинуванню. За часи війни вакцинували, до речі, майже 150 тисяч осіб. А взагалі по регіону, по Дніпропетровській області, більше 3 мільйонів. Зрозуміло, я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з заступником директора департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олексієм Григороком. На все добре.